Доброе утро, Полтава! Здравствуй, Украина! Сегодня мы стартуем, мы начинаем наш проект с Управления внутренних дел. Я в пресс-службе УВД Полтавы. Юлія Лещенко нам расскажет, что произошло за последнее время. Доброго ранку, полтавці! На вихідних у Полтаві поліцейські задокументували декілька фактів наркозлочинів, зокрема зберігання наркотичних речовин. Патрульні поліцейські вилучили 3 пакети з речовиною, схожою на мак, це було по вулиці Європейській. Також по цій же вулиці задокументований і факт зберігання чоловіком маку і ампул з невідомою речовиною. Крім того, був зупинений автомобіль «Ланос», пасажир якого також мав при собі медичний шприц та пакети з невідомою речовиною. По всіх фактах наразі проводиться перевірка, відкриті кримінальні провадження, вилучене поліцейськими, направлено на експертизу. Також учора в Київському районі Полтава була припинена поліцейськими спільно з активістами діяльність грального закладу. Поліцейські вилучили близько 10 одиниць гральної техніки, документацію. Наразі також все відправлено на експертизу, відкрито кримінальне провадження, діяльність грального закладу. Декілька крадіжок з проникненням, зокрема, це була і квартирна крадіжка по вулиці Європейській. З квартири зникли гроші, ювелірні вироби. Як туди забрались? За попередньою інформацією, шляхом пошкодження вхідних дверей. Через двері. Також звертаємо вашу увагу, що наступає весняно-літній період, можливі проникнення в квартиру, так що господарям, власникам осель потрібно якомога краще убезпечити своє житло, можливо, встановленням якихось охоронних спецзасобів, можливо, ну, бути обережніше. Як ви бачите, увеличилось кількість квартирних краж? Ну, як показує практика, у літній, весняно-літній період, як правило, є, активізуються квартирні крадії. Угу. Також задокументовано декілька фактів із підсобних приміщень, крадіжок, гаражів, сараїв. Там, як правило, зникає ремонтне обладнання, болгарки, електроінструменти і інші види. Також постраждав від крадіжки у нас автомобіль. Це сталося в Подільському районі по вулиці Чураївне. Автомобіль через нього зникла автомагнітола. Інші речі. Наразі поліція встановлює обставини, шукаємо причетного. Крім того, є випадок у нас і самогубства в Полтаві. Повідомлення надійшло вчора близько 17-ї від лікарів. Чоловік помер в реанімаційному відділенні, пенсіонер 59 років. За попередньою інформацією, нібито отруївся, випив соляну кислоту розчин ветспіріт. А не знаєте, в связи з чим чоловік пішов на такий поступок? Слідів насильницької смерті на тілі не виявлено. Наразі ж тіло знаходиться на судовій медичній експертизі. Нібито зі слів родичів, він і раніше висловлював наміри покінчити життя самогубством. Ну, щось в житті його не устраювало? Можливо. Поки що поліція проводить перевірку. Хорошо, понятно. Ну, все таке, да? Найбільш, я вам розповіла, найбільш кричущі резонансні випадки по Полтаві. Ну, що, надіюсь, будемо зустрічатися кожен день, якщо буде вийти, щоб передавати вам всю інформацію максимально. Ну, можливо, нагадати нашим мешканцям міста про те, що телефон, да, обов'язково. Лінія поліції 102, в будь-який час доби ви можете телефонувати, звертатися, поліцейські завжди прийдуть на допомогу. В будь-якому випадку. Щоб ми не наговорили на поліцію, але коли погано, все одно дзвонимо 102. Всім удачного дня, бережемо себе. Доброго дня.